На кадрах, що зафільмувала камера спостереження, троє молодиків силоміць тягнуть 61-річного пенсіонера. Чоловік ще не знає, що його вбиватимуть. Жертву катували на спортивному майданчику Павлоградської школи. І вже вранці спотворене тіло знайшов сторож. Він нічого вночі не чув, тільки вже о 6-й ранку він побачив тіло людини і визвав поліцію. Працюють оперативники та кінологи. І вже за кілька годин після злочину вдається затримати двох убивць. На допитах вони зізнаються. З майбутньою жертвою познайомилися на автовокзалі. Спершу запропонували пенсіонерові горілки, а потім заморочили голову та випитали, чи має житло. Тут він жив років, мабуть, 7 чи 8. Сам він жив. Квартира ця. Його, ну, я знаю, що він тут не прописано. Сусіди розповідають, загиблий був людиною доброю, хоч і любив випити. Цією слабкістю і скористалися душогуби. Думали, сп'яніли чоловік добровільно перепише на них квартиру. Вказаних осіб виникло бажання заволодіти вказаною квартирою, яка належить потерпілому. Коли вони отримали у відповідь відказ, то почалася сварка та бійка, внаслідок якої потерпіла особа отримала численні травми по голові, обличчю, тулубу. Били відчайдушно, удари сипалися на бідну жертву з усіх боків. Загалом близько сотні. Висновок судмедекспертів змусив нервуватися навіть суддю. Смерть настала внаслідок сумісної тупої травми тіла, котра супроводжувалась забоєм головного мозку, чисельними переломами грудної клітини, ребер з пошкодженням нижньої долі правої легені. У залі суду, коли затриманим обирали запобіжний захід, ті поводилися нахабно. А вину свою признаєте? Без коментарів. Наймолодшого учасника банди, якому лише 18, правоохоронців полювали за кілька днів. На допиті хлопець зізнався, що наміру вбивати людину вони спочатку не мали. Мої друзі хотіли відняти квартиру у нього. Ну, то він не соглашався, і ми почали його із-за цього, ну, бити. І дійшло до того, як мій друг його вбив в кінці. Кримінальну трійцю суд залишив під вартою без права на заставу. За вбивство пенсіонера з корисливих мотивів членам угруповання загрожує довічне. Та підозрюють правоохоронці, бандити можуть бути причетні і до інших злочинів. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.